Всім привіт, друзі! З вами Станіслав, компанія Profden Group. І зараз ми знаходимося у нашому фірмовому магазині «Точка» для того, щоб розповісти вам про нову модель від LoWa. LoWa Inox Pro і LoWa Inox Pro GTX, яка вирізняється наявністю вологозахисної мембрани Gore-Tex. Перше, на що ви звернете увагу, порівнюючи Inox Pro та Inox, це матеріал верху. У Inox Pro тут використовується міцний нейлон, який є більш довговічним. Але при цьому, якщо звернути увагу на верхню частину, в Inox Pro ми маємо ось таку повітропроникну сітку, яка дозволяє нозі відводити випар. Другою основною відмінністю черевиків Inox Pro є оновлена підметка під назвою Multitrack, яка формується з таких трикутних ґрунтозачепів. У старій версії використовується підметка InXT, яка має трошки інший і, напевно, менш агресивний малюнок протектора. Традиційно для черевиків LoWa у моделі Inox Pro використовується система підтримки стопи під назвою Mono Wrap, яка дає підтримку вашій п'яті. На задній частині пришита петля, яка дозволить швидко знімати і одягати Inox Pro у найрізноманітніших умовах. В асортименті нашого магазину представлена модель без гортаксу, що буде ідеальною для пустельного засушливого клімату або для джунглів, коли вам необхідно максимально швидко промокнути для того, щоб швидко висохнути. Та модель з гортексом, яка робить можливим носіння цієї моделі круглий рік. В цілому ж цей черевик є дуже універсальним і він ще більше підходить для жорсткого військового використання, ніж попередня модель. Він може бути гарним черевиком для поліцейських підрозділів, для військовослужбовців Збройних сил, для рятувальників. І також це просто ідеальний трекінговий черевик для літа, в незалежності від того, чи це версія без мембрани, або залежить від тільки конкретних умов. Друзі, також ми вам пропонуємо подивитися огляд на ще одну новинку під назвою LoWa Medox GTX. Якщо у вас є будь-які питання стосовно цього або іншого товарів, ставте їх нам, ми вам з радістю відповімо. Обирайте правильне взуття, правильне спорядження, дивіться наші огляди, ставте лайки обов'язково і до нових зустрічей!